Сачком виловлює із фонтану, що на 700-річчі сміття бригадир цеху водопровідних та каналізаційних насосних станцій Черкасиводоканалу Андрій Ляпун. Каже, робить це, доки спускають воду. Це може тривати до 4 годин. Відкачуємо воду. От тут трохи піднятий парапет, вода залишається, вся не зливається. Щойно вода сходить, колеги бригадира щітками починають чистити дно фонтану. Таку процедуру тут проводять двічі на тиждень. Крім того, знезаражують, розповідає начальник цеху Олександр Бут. Хлорируємо і кожен день дохлоровуємо і додаємо альгіцид для того, щоб не росли водорості. А виловлювати із фонтанів доводиться усе, що завгодно, розповідає Андрій Ляпун. І бутилки, і хліб, і кістки, і макарони, і все, що хочете. Ми знаходили ось машинки, отакі машинки дітські. Буваємо, оставляємо на парапеті, щоб діти забирали. А так то поломані пластмаси, куски розбитості, стекла. Чоловік показує, що виловив сьогодні. Покришка, носки, банки, стаканчики. Пакетики від мороженого, шарики. Фонтани – це не смітники, додає Олександр Бут. Навколо них розташовані урни. Та незважаючи на це, чистити їх доводиться щодня. Усього підприємство обслуговує 10 таких. Найбільш засміченими чоловік називає фонтани на 700-річчі та у долині Троянд. Каже, особливо брудно у водограях після вихідних. Діти купаються, мешканці міста відпочивають, які недобросовісно викидають у фонтани. Бувають і цікаві речі. Ну, дітворак як купається, то відповідно наш і телефони втрачає, і планшети втрачає. Каже, люблять купатися у фонтані і її діти-переселенка з Харкова пані Альона. Втім, говорить, вчить їх не смітити. Я обоїх приучаю. Навіть бумажку отак купала, підняли в мусор зразу. Це природа, ми загрізняємо її, вона загрізніть нас. Жінка каже, стає боляче, коли бачить, як люди засмічують водограї. Люди от сидять, віддихають, молодь взагалі в основному. Віддихнули, вибросили і все. Черкащанка Вікторія Бачкир говорить, біля фонтанів не відпочиває. Їхній стан оцінює так. Я б не сказала, що вони сильно чисті. А хто забруднює, як думаєте? Та діти, бомжі, люди, які не слідять за екологією. Наталія Старенець, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.